Напередодні Дня Святого Миколая справжню казку із солодкими подарунками отримали ужгородські діти із малозахищених сімей, а також внутрішньопереміщених осіб і учасників АТО. Це перша акція сьогоднішня, на ній мали бути присутні і запрошені 130 діточок, прийшло близько 100. І це дуже нас радує, що така активна сьогодні явка на таке гарне дійство. Для малечі організували новорічно-різдвяний концерт. Студенти Ужгородського коледжу культури і мистецтв показали зимову казку, кульмінацією якої став прихід Святого Миколая. Нам дуже приємно було поспілкуватися, і разом з тим студенти коледжу отримують життєвий досвід, отримують практику, тому що в рамках навчального процесу ми поєднуємо це спілкування з дітками, співпрацю з громадськими організаціями і знову ж таки здобуваємо на практиці навички, досвід. Втілити дитяче свято в життя стало можливим за рахунок напередодні пройденої акції, в якій волонтери збирали солодкі подарунки в супермаркетах міста. У свою чергу, ужгородці позитивно відгукнулись на благодійність та зібрали близько 300 подарунків. Близько 300 подарунків було зібрано ці дні. Частина вона буде тепер діткам вручена, частина пішла на дитячу лікарню Ужгорода, частина піде по районам Закарпатської області. Організували свято ряд громадських організацій, які займаються благодійністю. Всі ж вони зазначають, це тільки початок, адже зробити щасливими дітей, яким це вкрай необхідно, на Закарпатті ще дуже багато.